Аби передати часточку свого тепла, Софійка намалювала велике серце та разом з батьками написала листа солдату. Вона ще не знає, хто саме його читатиме, проте вірить, її щирі слова не залишать байдужим. Я хочу передати цей лист солдатам, щоб вони дізналися, що ми їх дуже любимо і щоб вони оберігали нашу Україну. І хоча сотням українських солдат доведеться святкувати Новий рік в окопах та на блокпостах, завдяки уманським дітям вони матимуть смачний святковий стіл. Так як попереду наближається свято Нового року, ми захотіли, щоб солдатам нашим було приємно, щоб ми привітати їх з цим святом, щоб вони знали, що ми про них не забуваємо, що про них теж піклуємося. Ми збирали різні консервації, солодощі, варення. Ми також збирали різні приносили і крупи, були згущенка навіть була. Окрім смаколиків, волонтери везуть на фронт і найнеобхідніші спеціалізовані речі, придбані за кошти міськради. Також цю поїздку буде відправлено на передову такі речі, як каремати, спальні мішки, тепла білизна, дощовики, які були закуплені з сільового рахунку міськвиконкому. Наскільки важлива така допомога, знає Настя та її однолітки. Тато її однокласника та родичі якраз зараз в зоні АТО. Ця посилка Немцову Івану Івановичу. Ми збирали цю саму посилку йому, тому що у нашому класі є хлопчик. І його батько там також в АТО, а це їхній близький родич. І у нього в сім'ї сталася дуже велика ситуація, його забрали, він ще молодий. І ми вирішили саме йому збирати цю посилку. На цьому малюнку ми зобразили Новий рік, двох солдатів і в коробці ми збирали цигарки, вони дуже просили, наш класний керівник сказав, цукерки, чай і згущенку. Учні 14-ї школи вже не вперше допомагають хлопцям на передовій. Кожну подібну акцію підтримують із задоволенням. Завжди з великим ентузіазмом дітки включаються у цю роботу. Досить активно зносять усі подарунки, солодощі, малювали малюнки, листи привітання, для того, щоб хоч трошки зігріти серця і душі наших воїнів, які знаходяться у зоні АТО. Одні із самих небайдужих – це наші діти, слава Богу. Дуже велика допомога. Ви самі бачите, як багато, які великі ці посилки, і ці подарунки. І тільки разом з ними ми можемо перемогти цього ворога. Волонтери обіцяють, свої новорічні подарунки хлопці з АТО отримають вже завтра. Надія Захарченко, Олексій Куценко. Спеціально для телекомпанії «Умань».